Добрый. Можно? Добрый, Юрий Васильевич. Мои витания. Вижу, у вас сегодня прием. Так. У вас обычно прием последний понедельник. Сегодня не последний понедельник. За правилами останній понеділок місяця, але оскільки липень, серпень були збої, як правило, відпустки, то оскільки нас збиралися за 20 людей, вирішили сьогодні провести. Тобто ви вне очереди, як би, виходить? Зараз проведемо, а потім останній понеділок, і далі стаємо графік, останній понеділок місяця, особистий прийом. Несмотря ні на що, в сентябрі буде прийом у вас останній понеділок. Звичайно, я думаю, до кінця вересня ще назбирається бажаючих завітати на прийом. Дякую вам за вашу працю. Ви не проти зараз людина зайде? Так, да, будь ласка, ну і хто там? Я сніму. Я не знаю, якщо згоду я получив. А, якщо людина не проти, то будь ласка. Доброго дня. Доброго дня. Ви не заперечуєте про відеозйомку? А ми навіть за, Юрій Васильович. Доброго дня. Вітаю. Олександре, ми... А, книги нам принесли. То так, ми класно. Книги. Юрій Васильович, дивіться, які книги. Борислав Смієця, Микола Джеря, супер, задні шкільні роки, Михайло Левицький. Нехай діти читають 78-го року. Так, Юрій Васильович, дивіться. Так це ви казали десь на макулатурі, так, да? Відбираєте? Юрій Васильович, Кобзарь, Держлітвидав. Держлітвидав, дивіться, який рік, 54-й, Юрій Васильович. Щоб діти цензури, читали, щоб діти читали українське, спілкувалися українською і жили як українці, як настоящі, да, українці. Класно. Будь ласка, це вам. Наркоткевич. Леся Українка. Павло Загребельний, Юрій Васильович. Да. Я Богдан. Куди пойдуть ці книги, Юрій Васильович? Ну, щонайменше в нашу бібліотеку. Як для печіну. А там зорієнтуємося, ми вже скільки книг поперевозили по бібліотеках і виборчого округу, і по інших куточках. Ольга Кобилянська, надзвичайно, є, значить, така книга «Леся Українка. Вибрані твори». Також це все книги не нові, але... А джерело, це десь... 70-й рік. Я поняв, ну десь з макулатури відбираєте? Юрій Васильович, не як макулатура, таке на макулатуру віддавати. От. Ні, ну другий раз люди здають. Марко Черемшина. Угу. Рідкісні книги, Захар Беркут, все є, це дітки читають, і це буде їм. Юрій Васильович, дякую вам за те, що ви допомагаєте. Дякую за співпрацю. Да. Чудово. Все найкраще. Все, ми тепер...